Фестиваль супергероїв відбувається сьогодні впродовж дня у Сумах. Розмістили його на 4 локаціях. Для відвідувачів підготували майстер-клас, ігрові зони та квести. Детальніше розповість Анатолій Кравченко. Основна локація фестивалю супергероїв – навколо Альтанки. Поряд ще дві – пам'ятник Харитоненку та Цукру. Тут за 20 міні-локацій. Сьогодні ми пропонуємо дітям пройти невеликий квест на англійській мові, виконати кілька завдань, отримати передбачення англійською мовою. У нас комікси про супергероїв, а також є атрибути – іграшки, рюкзаки, стікери – вони всі пов'язані з супергероями. Не лише молодь підходить, є люди, які вже дорослі. Всім цікава супергеройська тема, бо якщо ти в дитинстві читав комікси, будеш це робити і в дорослому житті. Настигнете і в дорослій житті. Наша локація М1 на Альтанці. Ми там проводимо майстер-клас сучасних танців. Це 10 хвилин буквально для 3-7 років і для 11-14. Організатори фестивалю супергероїв переконують, їхня ідея не просто заповнити вихідні у Сумах черговим фестивалем, а провести у місті корисну подію передусім для молоді. Ми об'єднуємо молодь для того, щоб вони реалізовували такі соціальні проекти, подібні фестивалі, подібні заходи, для того, щоб вони ставали відповідальними. Хочеться, щоб вони так з маличку, у них були можливості відчути себе супергероями, відчути свою суперсилу. І взагалі ми це створили для дітей, для молоді, щоб кожен із них побував на локаціях. У нашому місці якраз таких заходів і не вистачає, якби вони проходили набагато частіше. Бачите, сюди можна залучити як дітей, так і дорослих. Локацій дуже багато, можна себе проявити так, як в спорті, можна хендмейд, можна англійську мову навіть для дітей освоїти. Тобто різні локації, дуже такий яскравий захід. Особливо для молоді такі свята мають бути в нашому місті, це надзвичайно важливо. Прекрасно, я сьогодні зі своїм хрещеним, зі своїми дітьми. Чудове. Вихідні, прекрасне свято. Ми задоволені. Фіналом фестивалю стане концерт музичних гуртів та фаєр-шоу. З 10-ї вечора і до півночі всім охочим пропонують перегляд фільму «Під відкритим небом». Анатолій Кравченко, Олександр Гордус. Новини на ЮАСУМИ.